Жовтня, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітомєрова, вітаю вас. У Брюсселі стартував 22-й саміт Україна-ЄС за участю президента Володимира Зеленського. Це перший саміт, який відбудеться в двосторонньому форматі з початку пандемії коронавіруса. По прибуттю на саміт Зеленського привітав президент Європейської ради Шарль Мішель. Обидва політики не робили заяв для преси. На зустрічі обговорили відносини України і Євросоюзу, зокрема подальші кроки щодо імплементації угоди про асоціацію, подолання наслідків пандемії COVID-19. Особливу увагу приділили ситуації на тимчасово окупованих територіях Донбасу, обговорили і те, як координувати зусилля для деокупації Криму та захисту прав кримчан. Володимир Зеленський вважає, що без діалогу з Путіним ми не зможемо повністю повернути всі наші території та зупинити війну. Про це напередодні саміту розповів президент в інтерв'ю виданню «Політіко Європа». Він додав, що повернення наших політв'язнів ніколи не сталося б, якби у нас не було такого діалогу з Росією. Тільки в нормандському форматі це не спрацьовує. Цього не вистачає. У нас є питання, які не розглядалися в нормандському форматі. Це питання повернення наших моряків, гуманітарних складнощів у кримчан, які перебувають у полоні. Багато з них за ґратами. Такі питання треба вирішувати з президентом Росії. Окупаційний суд допитав експерта-баліста у так званій справі Ільвіра Аметова. Голові Судакського регіонального меджлісу окупанти закидають незаконне придбання і зберігання зброї через старовинні експонати, знайдені у нього в домашньому музеї. Силовики вдерлися до його будинку у вересні 2019 року. Вони фактично знищили його музейну колекцію, яку він збирав 20 років. Серед експонатів, які вилучили окупанти, старовинна зброя, зокрема наконечники списів, стріл, сокири і ножі, а також непрацюючий револьвер. Ільвір Аметов неодноразово казав, що всі експонати – свідчення того, як розвивалась історія кримських татар і мають виключне культурне значення. До того ж, експерт по зброї, якого допитали на судовому засіданні, не зміг підтвердити, чи можна завдати шкоди зі зброї, яку вилучили окупанти. В принципе, прекрасный допрос, очень объективно и нормально выступил эксперт. Он пояснил, что он не может дать ответ, возможно ли использовать данный музейный предмет, изъятый у моего подзащитного, в качестве огнестрельного оружия. То есть предназначен или не предназначен для поражения живой цели. То есть в связи с этим в судебном заседании объявлен перерыв и вызван в судебное заседание эксперт, который проводил первичную экспертизу. Зачинені лікарні через спалах коронавірусу та багатогодинні черги на прийом апаратів для комп'ютерної томографії не вистачає, а медики масово йдуть на лікарняні. Такі реалії другої хвилі COVID-19 в окупованому Криму. За минулу добу там разом з Севастополем зафіксували 130 нових випадків COVID-19. 5 людей померли. На поміч сімферопольським лікарям перекидають бригади швидкої допомоги з інших міст, а в Севастополі лишилося всього 18 вільних койок. Через це окупаційна влада міста вирішила переселяти інфікованих в місцевий санаторій. Про коронавірусну катастрофу в окупованому Криму та хто провокує нові осередки заражень, дивіться далі у сюжеті. Так нині виглядають черги до сімферопольських лікарень. Люди ледь не б'ються за право записатися на прийом до терапевта чи зробити планове щеплення від грипу. Скаржитись марно, бо під удар другої хвилі ковіда потрапили і лікарі. Медики й самі йдуть на лікарняні. Навіть викликати швидку допомогу – справжня проблема. Минулого тижня до окупованого Криму перекинули 70 медиків з Росії. А тепер до Сімферополя відряджають бригади швидкої з усього півострова. Тим часом отримати допомогу майже нереально. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, у нас тут пожилой женщине плохо, все признаки ковида. А если вызвать скорую, то сколько по времени будет ехать машина?
ковида. Вы сделали КТ, у вас тесты есть. Что Мы вообще? звонили, мы хотели записаться на КТ, просто ближайшая запись через неделю, и она, возможно, даже не доживет уже до этого. Может быть, ее нам самим куда-то отвезти в какую-то больницу? Вас никуда не примут сейчас, тем более самих. Комп'ютерна томограма здатна виявити ураження легень, але зробити її в лікарні майже неможливо. Апаратів або бракує, або вони не працюють. Та й більшість фахівців на лікарняному. Єдиний вихід – 2 приватні клініки в Сімферополі. Втім, і туди треба записуватися за кілька днів. І віддати за це приблизно 5 тисяч рублів. Добрый день, хочу записаться на компьютерную томографию легких. Подскажите, пожалуйста, ближайшая свободная дата, когда у вас? На 8 число в ночное время. В ночное время, а во сколько? С 0:51 время и дальше до 5:50 утра. А подскажите, вы круглосуточно делаете компьютерную томографию легких? Ну да. Если 17:10 для вас день считается еще, то 10 число. Обурені люди купчаться в черзі. В дощ чи в спеку їм доводиться годинами чекати прийому. Жаліються на жахливі умови та високі ціни. Я сегодня приехала к 8 утра и оказалась в списке 21-я. Мне сказали, что они сегодня будут работать до 9 вечера, и если у меня есть время, то я могу остаться подождать. Несмотря на то, что еще люди по записи идут. Народ повалил, люди хотят на этом деле заработать. Как у нас в сезон бывает, все цены повышаются. Видимо, и они также работают. В течение недели попадаем уже 2-й раз. У меня теща там двухсторонняя пневмония была, на улучшение пошла. Жена 10% была, и слава богу, что на улучшение пошло. А здесь стройка идет. Они этим как назовут, говорят, фамилии ничего не слышно. Строители выгоняют людей. У чергах на КТ люди звідусіль, бо ж робота клінік паралізована по всьому Криму. В Бахчисарайському районі зачиняються навіть дільничні лікарні та пологові будинки, бо хворіють лікарі. А лікарня Бахчисарая тепер цілком перепрофільована для потреб інфікованих COVID-19. Але і там бракує фахівців. А почему вот в нашем Бахчисарайском районе такой огромный район? Больница есть, поликлиника есть. Почему у нас своего КТ там нет, чтобы мы могли спокойно сделать и не вставать в 5 часов утра, чтобы приехали сюда. Здесь и больные, может быть, он и не болен, может болен. Мы же не в театр пришли. Долго приходится ждать, и, может, люди с температурой стоят. Вот это, конечно, возмущает. Стрімке зростання кількості інфікованих в Криму спостерігається вже кілька тижнів. Окупаційна влада оговталася, запровадила масочний режим і тепер почала лякати людей штрафами. Мовляв, без масок не можна ні в автобус, ні до крамниці. Але кримчани доводять зворотне. На зупинках черги людей з відкритим обличчям, а в магазинах немає жодного контролю. Никогда не носила, носить не собираюсь. Ой, извините, это мы так быстро заскочили, идем. Другу хвилю спровокував безконтрольний наплив російських туристів влітку. А тепер в Криму з острахом очікують москвичів. В російській столиці запровадили локдаун, школи, садки та інші установи на карантині. А росіяни за радянською традицією рятуються в Криму. Сейчас я уже получаю информацию от знакомых, приятелей, близких, которые живут в прибережных городах, поселках, что вот уже отмечается наплыв не то чтобы туристов, а людей, которые вот решили переждать или отправить своих детей из Москвы в Крым, чтобы они находились здесь. Никаких ограничений нет, и это, к сожалению, может также отразиться на количестве заболевших. А в окупованому Севастополі в лікарнях залишилося всього 18 вільних місць, звітує окупаційна влада. Легких хворих від завтра відправлятимуть до санаторію «Ізумруд». Владислав Стужук, Заман, АТР. Найбільша кількість випадків COVID-19 була зареєстрована в Харківській, Хмельницькій, Одеській областях і в місті Києві. Всього в Україні зареєстровано майже 235 тисяч випадків захворювання. Тільки за останню добу в країні виявили 4348 хворих. 90 осіб померли. За даними ВООЗ, Україна опинилася на 13-му місці серед країн світу за числом нових хворих на COVID-19. Ми фіксуємо кожного дня більше 4 тисяч
захворівших. Тут не треба бути вангою, щоб спрогнозувати, що я думаю, що вже на цьому тижні цю позначку ми вишагнемо в 5 тисяч. Головна проблема, яку ми бачимо, і напружена ситуація, це саме в заповненості наших лікарень. Ми робимо все, щоб медична система була здатна надавати медичну допомогу. Не вщухає коронавірус і в світі. Шириться друга хвиля COVID-19. Як зазначають медики, від зараження ніхто не застрахований. За даними Центру системних досліджень при університеті Джона Хопкінса, коронавірусом захворіли майже 35,5 мільйонів чоловік. Країнами з найбільшим поширенням COVID-19 залишаються США, Бразилія, Росія, Колумбія, Перу та Іспанія. Приблизно кожен 10-й житель планети може бути заражений коронавірусом. Про це повідомила Всесвітня організація охорони здоров'я. Наши текущие оценки говорят нам, что вирусом заразилось около 10% населения планеты. Цифры варьируются в зависимости от страны, городской или сельской местности и разных социальных групп. Но в целом это означает, что угроза сохраняется для большей части мира. У ВООЗ також зазначили, що в деяких регіонах Південно-Східної Азії продовжує збільшуватися добовий приріст інфікованих. Теж стосується Європи, Східного Середземномор'я та багатьох інших районів. При цьому найвища захворюваність в Європі у відсотковому співвідношенні спостерігається в іспанському Мадриді. Там на 100 тисяч жителів припадає 850 інфікованих COVID-19. 35% всіх випадків коронавірусу в Іспанії зафіксували саме в столиці і її околицях. У місті вже будують медичний центр екстреної допомоги для заражених більш ніж на 1000 ліжок. 2 жовтня там знову ввели карантинні заходи. Тепер з Мадрида можна виїжджати тільки на роботу, в школу, в лікарню або за покупками. Бари і ресторани зачиняються об 11 вечора. Заборонено збиратися в групи більше 6 людей. У Великій Британії за один день зареєстрували 23 тисячі хворих. Правда, влада відзначила, що такий великий приріст пояснюється технічною проблемою. Система тестування не передала вчасно понад 15 тисяч позитивних результатів на ковід. У столиці Франції також повертають більш суворі заходи, щоб стримувати другу хвилю. Так, на 2 тижні закриваються бари, басейни і спортзали. Ресторани працюватимуть з обмеженнями. Теж стосується торговельних центрів. Сложно принимать решения по отдельным заведениям, поэтому их нужно закрывать все вместе. Я знаю, что одни бары следовали правилам, а другие, к сожалению, нет. В некоторых не соблюдали осторожность, поэтому их нужно закрыть все. Тим часом в Малайзії коронавірус виявили у прем'єр-міністра Мухіддіна Ясіна. Він заразився від одного з міністрів кабінету. Тепер 73-річний політик 14 днів проведе на карантині. При цьому тести зроблять іншим членам уряду, які контактували з зараженими. А президент США Дональд Трамп уже повернувся в Білий дім після лікування від COVID-19 у військовому шпиталі імені Волтера Ріда. Він пробув там всього 3 ночі. Президенту давали препарат Ремседівір, який показав хороший результат при лікуванні пацієнтів з легкою формою COVID-19. В цілому в деяких регіонах США також зростає число заражених. Так, мер Нью-Йорка вже оголосив, що збирається зупинити роботу компаній і сотень шкіл в районах, де спостерігаються локальні спалахи. Владислав Стужук, Заман, АТР. Окупанти за добу двічі зривали тишу на Донбасі. Поблизу Новолуганського противник відкрив вогонь із підствольного гранатомета. Неподалік Авдіївки застосував ручний протитанковий гранатомет. В обох випадках ворожі постріли були неприцільними, тому українські військовослужбовці не відкривали вогонь у відповідь. Зазначили в штабі. Бойових втрат і поранень серед українських військових не було. Сьогодні на фронті без обстрілів, повідомляє штаб ООС. Тим часом окупаційні війська нарощують боєздатність. Вони вже привели свої частини у бойову готовність.
5 жовтня цього року на єдиному оперативному фоні розпочато командно-штабні навчання з органами військового управління, частинами і підрозділами 1-го Донецьк та 2-го Луганськ армійських корпусів російсько-окупаційних військ. Зазначені підрозділи противника приведені в бойову готовність повна по навчанню. В Україні з'явиться монета з Ахметханом Султаном. Національний банк України завтра вводить в обіг пам'ятну монету номіналом 2 гривні із зображенням кримсько-татарського льотчика. На аверсі монети герб України стилізована композиція, що символізує повітряний бій, літак Другої світової війни, під яким тінь збитого ворожого літака. На реверсі монети портрет Ахметхана Султана і символічне зображення приладу літака. Всього випустять 30 тисяч монет. Випуск приурочили до 100-річчя від дня народження льотчика. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарського Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!